Вітаю, з вами програма «10 хвилин». На тему професійних викликів і не тільки. У Міжнародний день медичних сестер поговоримо з гостем нашої студії, медиком Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Олександром Кондратенком. Вітаю вас, Олександре. Добрий вечір. Олександре, перше питання до вас все ж таки напрошується гендерне, так? Здебільшого ми звикли, що біля лікаря медична сестра, а ви все ж таки медичний брат, так? Як так склалося, чому обрали цей фах? З самого дитинства я хочу стати лікарем, тому я вважаю, що це перший крок до становлення моєї мрії, адже я вважаю, що справжній професіонал знайомий може не з кожною галузю своєї професії, але повинен прагнути до цього. Тобто це лише перший крок, так? Надалі плануєте стати лікарем все ж таки, звісно, так? Звісно. В якій царині? Мабуть, піду до сімейну медицину. Угу. Під час пандемії, як склалося? Ви не пошкодували про те, що обрали цей фах? Ні, не одного разу я не пошкодував з вибором своєї професії, тому що професія медика – це дуже добра професія, ми допомагаємо людям і дуже приємно наблюдати за процесом вилікування людей. Які обов'язки під час епідемії було виконувати найважче для вас? Найважче для мене – це теперішній період, коли я входжу до складу вакцинальної бригади з Pfizer-ом. Ми виконуємо багато обов'язків, їздимо на великі дистанції, вакцинуємо багату кількість людей. Але ця робота не приносить мені втоми. Я завжди радий допомагати людям і радий бачити їхні лиця, які наповнені захистом і добротою. А що зазвичай входить в коло ваших обов'язків? Зазвичай при роботі в амбулаторії я знаходжусь на прийомі з сімейним лікарем і допомагаю йому вести прийом, як оформляти направлення, екстрене повідомлення в СЕС, виконувати призначення лікаря та інше. Тобто всі ті професійні обов'язки, які виконує медична сестра, так? Так. Угу. Були якісь надскладні випадки під час епідемії, які вам запам'яталися, можливо, вразили? Ні. Мабуть, ні. Все було звично, все було, як нас і вчили, настерігали. Ми були до цього готові. Угу. А до чого саме ви були готові? До великої кількості захворюваності, до паніки в очах людей і до іншого. Як, власне, допомагаєте лікареві долати оце все? Беремо на себе деякі обов'язки, як, повторюсь зараз, ще оформлення направлень, також допомагаємо в деяких випадках в консультаціях з пацієнтами, підтримуємо їх і робимо все, аби полегшити роботу лікарю. Статистика хворих на ковід щодня знижується, на щастя, так? Як це відображається на прийомах? На прийомі стало менше людей з симптомами ГРВІ та COVID-19. Більше прийшли приходити людей з симптомами алергії, сезонних захворювань. Тому насправді COVID-19 Україна долає. На щастя, так? Так. Олександре, ваш колектив жіночий здебільшого, так? Так. Як жінки ставляться до вашої професії? З колективу, колеги ваші? Добре, підтримують мене і чекають мене в майбутньому в ролі лікаря. Угу. А як ставляться до вашого фаху товариші, друзі, родичі? Як реагують? Ну, це трошки незвично, як на мене, так? Це я з вами згодний, але мої рідні і близькі люди завжди мене підтримували в моєму виборі і ніколи не засуджували. Повторюся, це все ж таки перший крок до професії лікаря, так? Так. А в якій царині прагнете бути лікарем? В майбутньому я хочу піти в сімейну медицину та стати сімейним лікарем. В майбутньому допомагати людям. Чим вас приваблює ця професія? Ну, крім того, що зараджувати людям, так, долати хвороби. Це дуже радісно, коли ти знайомий майже з усією сім'єю і ведеш їх від малюків і до похилого віку. І вони тобі становляться як рідні люди вже. Угу.
А такі ситуації бувають, наприклад, як епідемії. Вас це не лякає, не зупиняє? Ні, ні, ніколи. Але бо це моє покликання. Я вважаю, я повинен ціною свого життя захищати наших українців. Чудово. Де здобували фах медика? В нашому Криворізькому медичному коледжі. Які предмети, можливо, найбільше подобалися? Предмети терапевтичного профілю, більше за всього. Тому і буду йти в сімейну медицину, адже це терапія. Чудово. Поза роботою, Олександре, ви вимикаєте режим медичного брата? Чи все ж таки допомагаєте в певних ситуаціях друзям, родичам? Звісно, адже ви знаєте, коли в сім'ї є медик, вся сім'я спершу йде до нього за консультацію, а потім вже до професіонального лікаря або до інших лікарів. Були вже такі випадки, так? Можете нам розповісти? Так, були з моїми батьками, вони захворіли, я знав знайомі симптоми, назначив їм лікування, вони вилікувалися і все дуже добре. Це не ковід був? Ні. А були серед ваших знайомих, товаришів люди, які перехворіли на ковід? Так, були. Але коли я дізнався о цьому, я одразу вже їм порекомендував звернутися до лікаря. Адже це дуже серйозна хвороба. Самі поради не давали? Ні, ні. Це не в моїй компетенції на зараз. Я дякую вам за розмову. Наш ефір добіг кінця. З вами була Ірина Павленко. Про медичний фах говорили з гостем нашої студії, медиком Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Олександром Кондратенком. Доброго здоров'я та до нових зустрічей!